Вітаю глядачів телеканалу ЮАСУМ. Ви дивитесь програму «Тема дня». Минуло півтора місяці відтоді, як в Україні почала діяти нова програма нарахування житлових субсидій. Ми сьогодні у цій студії будемо говорити про тих, хто отримує субсидії, власне, як на них вплинула ця нова програма, про те, з якими питаннями вони наразі найчастіше звертаються до органів соцзахисту, а також про те, як і якими документами підтверджувати, власне, необхідність вашій сім'ї отримати цю підтримку держави. Сьогодні зі мною у студії Валентина Соболєва, начальник відділу соціальних гарантій Департаменту соціального захисту населення Сумської облдержадміністрації. Вітаю вас, пані Валентино, у нашій студії. Почати, власне, хочу ось чого. Майже місяць тому, навіть трішки більше, коли почала почав цей новий порядок нарахування субсидій, у нас у студії була колега пані Валентини, заступник директора Департаменту соціального захисту населення Людмила Мусіяка. Ми з нею теж говорили про те, скільки населення отримує субсидії. Тоді їх було 284 тисячі домогосподарств, і це було 66% усіх домогосподарств Сумщини. Як ця цифра виглядає зараз? Маємо інформацію, будь ласка. Кількість сімей, яким має бути повідомлено про необхідність подання нових заяв та декларацій, на Сумщині близько 143 тисяч, у Сумах – 40 577. Кількість сімей, яких повідомлено про необхідність подання нових заяв та декларацій, на Сумщині – 91 тисяча 47, у Сумах – 5 тисяч 850. Кількість сімей, яким має бути розраховано субсидію на наступний період без звернення. На Сумщині становить 102 тисячі 678, з них у Сумах 15 200. Отже, пані Валентино, бачимо, що цифра тих, хто отримає субсидію автоматично, у кому відбудеться перерахунок, лише трохи більше 100 тисяч, іншим потрібно звертатися, так? Щодо тих, кому повідомили, так, і кого мають повідомити, в які терміни це відбудеться? Органи соціального захисту повинні були повідомити, проводять роз'яснювальну роботу з приводу того, що необхідно звернутися за призначенням субсидії певним категоріям громадян, що передбачено постановою Кабінету міністрів. Громадяни протягом 2 місяців мають право звернутися з заявою та декларацією новою, і субсидія буде їм розрахована з травня місяця, якщо в термін буде подана заява і декларація. Дивіться, коли ми були говорили власне у цій студії з Людмилою Мусіякою, вона зазначала, що звернутися треба протягом травня. Але на той момент тільки почала діяти ця нова постанова. Так? Зараз, щоб ми з'ясували одразу цей момент, людина має звернутися до органів соцзахисту протягом 2 місяців після того, як вона отримала власне ось це повідомлення, чи ні? З часу початку періоду людина звертається до органів соціального захисту, так як і з травня місяця, так і з жовтня місяця. Протягом 2 місяців, якщо звернення надійшло, субсидія розраховується з початку періоду. Тобто, якщо людина звернулася протягом травня або протягом червня, і ми маємо ще 15 днів, то вона отримає субсидію з початку травня? Так. Так, зрозуміло. Щодо тих, хто отримує субсидію зараз, яка це категорія населення і, власне, який вид субсидії? Наразі отримують субсидію громадяни, які користуються твердим паливом і скрапленим газом разом із житлово-комунальними послугами. Це близько 5% домогосподарств населення або 25%. Приблизно 1000 домогосподарств. Тобто небагато, так? Небагато. Це невеликий сегмент. Щодо платіжок, які зараз отримують і сумчани, і жителі області, там субсидії є чи немає? Наразі жителі області отримують платіжки за травень місяць. У травні місяці субсидія на житлово-комунальні послуги ще не була розрахована. Тому сподіваємося, в наступних платіжках вони вже побачать свою субсидію з травня місяця. Не розрахована вона саме через зміну порядку, чи були якісь інші причини? Змінено порядок.
Порядком визначено, хто повинен звернутись, порядком визначено, що повинні повідомити, порядком визначено, що не призначається субсидія громадянам, які не працюють. Така інформація повинна була надійти органам соціального захисту із Пенсійного фонду України. Вона отримана лише в червні місяці, зараз опрацьовується. Тобто, велась підготовча робота до призначення субсидії. Щодо тих питань, з якими найчастіше звертаються, от, власне, в зв'язку з цим новим порядком, зараз до органів соцзахисту. Ми теж спілкувалися з громадянами, маємо від них питання, але от з тим, що з чим приходять до вас найчастіше? Найчастіше громадяни звертаються з питання, мають право вони на призначення субсидії з початком цього періоду, з початком дії нової постанови. Також звертаються, які доходи будуть включені при призначенні субсидії. Ну, я думаю, це найбільше. Це індивідуальні, так? Тобто кожен приходить, розповідає свою ситуацію, так. Запитує, консультується, чи буде людина отримувати субсидію, чи ні. В зв'язку з цим новим порядком, чи стало більше звернень, чи взагалі вони є щодо того, що людина погоджується з тим, що зніміть мені субсидію, можливо, я маю право на пільги, на якісь інші. Чи таких звернень немає? Ну чому? Йдуть звернення від громадян. Якщо громадяни бачать, що їм не буде розрахована субсидія з певних причин, вони мають право відмовитися від субсидії і звернутися за пільгою. Тому такі звернення є. Про пільгові категорії ми з вами говорили ще до ефіру, до нашого, так? Їх чимало, хоча б ключові якісь люди, яким, власне, можливо, ці пільги належать, щоб вони звернули увагу. Там один, два, три. Ну, щодо пільг. По-перше, пільга надається за умови, якщо середньомісячний сукупний дохід громадян сім'ї в розрахунку на одну особу за попередній період, за попередніх 6 місяців не перевищував податкову соціальну пільгу. Це з січня 2018 року 2470 гривень. Не змінилася порядок розрахунку пільги лише для учасників бойових дій, для чорнобильців першої, другої категорії, учасників війни, не учасників, учасників, господі, інвалідів війни, вибачте, ветеранів військової служби і так далі. Тобто ці категорії, зазвичай, вони знають свої права, так? Так. І от коли органи соціального захисту отримують заяву про відмову від субсидії, або ж коли субсидія за розрахунком виходить нулю громадян, або ж коли права немає, визначили органи соціального захисту, і субсидія не буде призначена, ті отримувачі субсидії, які мають право на пільгу, яких не перевищують дохід, ну, пенсіонери в основному, не перевищують дохід 2470 гривень, їм буде призначена пільга автоматично з травня місяця після обміну інформації. Пані Валентино, на початку, коли я, власне, починала говорити про те, про ту тему, на яку ми сьогодні будемо спілкуватися, я зазначала, що хочеться почути найбільш проблемні питання. Так, і от я знаю, що в новому порядку багато змін торкається саме членів родин тих, хто отримує субсидію. От кілька прикладів таких я би хотіла, щоб ми з вами розібрали і з'ясували на прикладі, так, куди звертатися, які документи з собою мати. Давайте розглянемо такий варіант. Якщо є молода родина, яка живе, ну, уявімо, що знімає квартиру, орендує житло, так? Чоловік прописаний у своїх батьків, але з ними не проживає. Дружина прописана у своїх батьків, але знову ж таки не проживає там. І всі три родини претендують на субсидію. Кому, з якими документами звертатися і що потрібно підтверджувати? Ну, по-перше, всі три родини повинні звернутися за призначенням субсидії, подати нову заяву декларацію. Автоматично не перерахують нікого? Ні, автоматично. Навіть якщо раніше у них була не буде. Субсидія? Вона може бути перерахована автоматично, але з порушенням.
тому що ці громадяни повинні вказати в декларації своїх членів сім'ї. При виявленні порушення вони ж потім понесуть відповідальність. Тобто наразі всі три сім'ї повинні звернутися до органів соціального захисту населення, подати нову заяву і декларацію. Орендарі подають також договір оренди найму житла. Крім того, батьки подають заяву, декларацію, вказують в своїй заяві, що їхня заява потребує розгляду, додаткового розгляду комісії, додають за можливості копію договіру оренди для того, щоб було об'єктивне рішення комісії і виключили із складу сім'ї ту особу, яка не проживає. В декларації обов'язково не декларують як свою родину членів сім'ї домогосподарства, а в другому розділі декларації декларують там чоловіка чи дружину, тобто члена сім'ї особи з домогосподарства. Чи правильно я розумію, що якщо цього не зроблять, так, не звернуться з такою заявою, наприклад, батьки одного, так, із молодих сім'янинів, то їм врахують дохід сина чи доньки, а також невістки чи зятя? Якщо звернуться на комісію, подадуть договір оренди найму житла, підчеркнуть в заяві, що їхня заява потребує розгляду комісії для того, щоб виключили із складу сім'ї таку особу. Їм призначать субсидію тільки на тих осіб, які проживають. Може бути виключена особа із домогосподарства. Якщо ж не звернуться, не подадуть заяву, декларацію, їм розрахована субсидія буде лише на тих, хто зареєстрований. Угу. Далі буде проходити певна перевірка. Молода сім'я звернулася за призначенням, їм призначили субсидію за місцем їхньої оренди. І вони бачать, що двічі включена там в склад сім'ї от ця особа, і далі проводиться перевірка, що так є подружжям. Особа цього домогосподарства, в неї є чоловік там чи дружина. І звичайно, це порушення законодавства, не подача заяви в даному випадку. І сім'я буде повертати субсидію. Та сім'я, яка не звернулася, не подала інформацію. Повертати кошти, правильно я розумію? Так, повертати кошти. Щодо, тепер у мене одразу кілька питань, давайте по черзі. Якщо надають договір оренди житла, то чи має він бути звірений нотаріально? Чи це просто можна знайти в інтернеті форму, заповнити її і все? От як якщо це має на невеликий термін заключається договір, не обов'язково нотаріальне підтвердження цього заключення договору. Тобто до року, так? Невеликий термін – це який? Чи це рік? Тиждень? У нас здають житло в оренду на день, на два, на тиждень. Так теж буває? На рік. Субсидія призначається на період. На неопалювальний, опалювальний період. Тобто можна на цей період, можливо, але не більше, ніж на термін дії договору оренди найму. Тобто недоцільно заключати його на менший термін, ніж ви подаєте заяву на призначення субсидії. Якщо у власника квартири, яку орендують, теж він є отримувачем субсидії, на нього це вплине чи ні? Договір оренди і врахування субсидії тій сім'ї, яка у нього, орендодавцю бажано декларувати свої доходи, отримані від здачі оренди житла в найм. Декларувати у податкових органах чи декларувати, коли подається заява до органів соцзахисту? В податкових органах і в декларації, яка подається до органів соцзахисту. Щодо повернення коштів, те, що ви говорили, так, у разі, якщо з порушеннями призначена була субсидія, як це відбувається? На які терміни і чи це відбувається на певний рахунок, чи це відбувається, який алгоритм дій? Органи соціального захисту визначають суму переплати, повідомляють про це родину і в межах можливості, але не менш ніж 20% від своїх доходів, повинні сплачувати добровільно, повинні повернути кошти на рахунок держави. Якщо
не будуть повернуті кошти, органи соціального захисту звертаються до суду. У нас такі прецеденти вже були раніше? Були, звичайно. Виявляються порушення громадянами. У нас проводиться верифікація Міністерством фінансів. От протягом першого кварталу 2018 року виявлено 19 порушень. Це тільки ті дані по верифікації Міністерства фінансів, фінансів України. Приблизно на 87 тисяч порушення виявлено. Це загалом наразі всі проводиться... 19, так? Да, всі 19 випадків на 87 тисяч. Проводиться зараз робота по поверненню цих коштів. Тобто громадян це не означає, що цю суму, там 2 тисячі чи 500 гривень, чи там більше-менше, це не означає, що цю суму треба отримати, треба повернути одразу після того, як вам надійшло таке повідомлення, є певний період, так? Все залежить від того, яка це сума. Зрозуміло. Яка сума і яка доходна частина громадян. Якщо особа отримує, наприклад, лише допомогу там, при народженні дитини і допомогу одинокій матері, звичайно, 18 там, чи скільки тисяч вона погасити зразу не може. Пані Валентина, ще одне проблемне питання, знову ж таки, із практики спілкування з людьми, які отримують субсидію, зі скарг в соцмережах. Ви теж були гостею на радіо і, до речі, теж звучало питання з цього приводу. Це як бути, якщо родина розлучена, є діти або дитина, і вона проживає з одним з батьків, як тоді нараховується субсидія? Чи це правда, що враховують дохід чоловіка чи дружини, з яким людина розлучена, так? Бо він є членом родини дитини. Так, звичайно, наразі визначено, що члени сім'ї домогосподарства повинні бути включені, їхні доходи повинні бути включені при розрахунку субсидій. Сімейним кодексом статтею 3 визначено, що дитина незалежно від місця реєстрації чи проживання входить до складу сім'ї своїх батьків. Є роз'яснення Міністерства соціальної політики за наявності довідочки, яка підтверджує непроживання дитини там, от, ну, з батьком, можливе призначення субсидії без урахування доходів батька дитини. Але ж при цьому жінка, мати дитини, повинна прийти і задекларувати в декларації, показати інформацію, надати інформацію про батька дитини. Цікавий момент з приводу довідки, де її брати. І я одразу хочу зазначити для наших глядачів, що ми теж поцікавилися тим, куди жити за такою довідкою. Потім обов'язково розкажемо і покажемо, послухаємо разом, як ми її шукали, але поки хочу запитати у вас. Ну, можливо, це буде довідочка ЖЕКу, можливо, це довідка ОСББ, нададуть таку довідку. В сільській місцевості це простіше, сільські ради надають таку довідку за місцем проживання матері і дитини, що батько дитини не проживає. Пані Валентино, тепер щодо нашої розвідки. Ми зателефонували до одного з комунальних ЖЕКів, власне там, де нам відповіли, телефонували ми до кількох ЖЕКів, і нам сказали, що таку довідку вони не видають, оскільки не мають відомостей. Натомість відправили нас до ЦНАПу, міського центру надання адміністративних послуг. Власне, що нам там відповіли, чи видають вони таку довідку? Маємо телефонну розмову, будь ласка. Відповідно до наданих повноважень, відділ реєстрації місця проживання реєструє та знімає з реєстрації місця проживання мешканців міста Суми. Також дана інформація заноситься до електронної бази реєстру мешканців міста Суми. Дана довідка передбачена постановою Кабміна про правила реєстрації місця проживання. Також в ЦНАПі була запроваджена послуга як довідка про реєстрацію фізичних осіб, чи ні, так звана довідка про склад сім'ї. Але ж вона також підтверджує факт реєстрації. Що стосується довідки про факт проживання за окремою адресою, то відділ реєстрації місця проживання такої довідки надати не може, в зв'язку з тим, що відділ не володіє такою інформацією про фактичне проживання громадян наших сумчан за адресою.
Щодо ОСББ, об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, ми поспілкувалися з головою управління асоціації Романом Гученком, власне, в місті Суми. Він нам повідомив, що таких довідок вони не видають, адже не мають на те законодавчих підстав. Натомість він теж зазначив, що якщо це сільська місцевість, то там питання вирішується по-іншому. Дати таку довідку може депутат, підтвердити сусіди. Але, пані Валентино, виходить, що в межах міста Суми взяти таку довідку ніде, так? Виходить, що так. Тобто це законодавча прогалина така. Виходить, що так. Ми також поспілкувалися з юристом із Харкова, до якого теж звертаються люди. У нього є певна практика юридична з приводу того, як вже за новим порядком нарахування субсидій людям відмовляють, або ж людей виникають питання. Він з нами поділився своєю практикою і своїми думками з цього приводу. Будь ласка. Люди до мене звертались. Відмовляють зараз досить часто в зв'язку з тим, що людей є заборгованість більш ніж за 2 місяці, там більше 340 гривень. Ну, така ситуація виникає і буває так, що люди останні роки все сплачували в ці комунальні послуги і користувалися субсидіями, а в людей накопилась заборгованість. Ще колись, там 10 років тому, там більше. От. І ця заборгованість, вона вказується підприємствами навчально-комунальних послуг. І, відповідно, на цій підставі людям відмовляють у призначенні субсидії. Досить велика частина населення позбавляється субсидій. Хоча, насправді, я вважаю, що підстав для цього реально немає. У мене людина зверталась, так, ми вимагали вказувати в декларації доходи членів сім'ї, колишніх членів її вже сім'ї. Ну, тобто людина проживає, зареєстрована є співвласником квартири, в неї є дочка, яка вже також співвласник зареєстрована, але вже давно там фактично не мешкає. І від людини вимагають надання даних чоловіка цієї дочки. Зараз написали заяву, побачимо, як чим це закінчиться. А заяву саме до суду чи до органів соцзахисту? Спочатку треба заяву звернутися до управлінь, а потім, якщо буде відповідь, подивитись, якою нормою вони керувалися при цьому, і вже від цього, виходячи, можна буде звертатися або до суду, або в адміністративному порядку, скажу. Поки що мало часу пройшло, не існує поки ще судової практики стосовно цієї нової редакції постанови Кабміну. Тому, я думаю, можна в суді доводити. Але дійсно Кабмін не удосконалив механізм. Багато існує прогалин, якими користуються управління соціального захисту. Тобто юрист говорить теж про законодавчі моменти невідповідності, поки що відсутність судової практики і лише звернення до органів соцзахисту, а далі вже будуть, я так думаю, розбиратися обидві сторони. Пані Валентино, хочу запитати вас, мабуть, що вже останнє на сьогодні питання у нашій розмові. Окрім того, що субсидію призначають і можуть не призначити, люди можуть отримати компенсацію за зекономлену субсидію. Коли ми зустрічалися минулого разу ще з Людмилою Петрівною у цій студії, ми не оперували цифрами, чи вже наразі можна говорити, скільки людей можуть отримати компенсацію у нашій області, можливо, про яку суму йдеться, або хоча б, якщо цих цифр ще немає, то як людина може довести своє право на компенсацію, куди звертатися, які рахунки вказувати, будь ласка. Відповідно до порядку організації надавачі послуг до 1 червня подають до органів соціального захисту населення списки осіб, яким повинні можуть повернутися кошти.
з визначенням суми. Далі органи соціального захисту повинні до 1 липня всіх цих людей повідомити про необхідність подати заяву на відшкодування цих коштів. До 1 вересня громадяни повинні подати до органів соціального захисту таку відповідну заяву для виплати коштів. Крім того, вказати, куди повинні кошти бути зараховані. Якщо це рахунок у банку, правильно? Якщо це міста, так, рахунок у банку. Якщо це сільська місцевість, то є можливість отримати і поштою. Повинні вказати або є вибір у людей. Або на поштове відділення, або ж в банк. Тоді ще одне маленьке уточнення з приводу платіжок за наступний тиждень, за наступний місяць, і коли там з'явиться субсидія, бо я впевнена, що зараз багато кого турбує це питання, особливо після того, як люди отримують платіжки і не бачать там субсидію, ті, хто її отримував, більш за все, я думаю. Чи можемо розраховувати на те, що в платіжках у липні за червень, за послуги в червні, вже субсидія буде? Я сподіваюся, що так, що повинні органи соціального захисту встигнути розрахувати субсидію в червні, з травня місяця, і люди в липні місяці отримують платіжки вже з субсидіями. І обов'язково в платіжках вже будуть вказуватися, про це ми спілкувалися з організаціями-надавачами послуг, їхня обов'язкова частка платежу. Пані Валентино, дякую вам за те, що були сьогодні у нашій студії. Час вичерпано. Я впевнена, ми ще будемо зустрічатися надалі і говорити на цю тему, адже вона така, знаєте, злободенна і турбує багатьох сумчан. Як ми бачили, зараз понад 100 тисяч і ще 200 під питанням. Ми сьогодні говорили про субсидії, про те, як законодавчі зміни впливають на отримувачів субсидій, на те, як доводити своє право на те, що вам потрібна така допомога від держави. Дякую, що були з нами. Команда програми «Теми дня» бажає вам гарних вихідних. Побачимося вже у понеділок.